Згорнути серветки, сервірувати стіл, приготувати страви на замовлення. Власні вміння демонстрували майбутні офіціанти та кухарі. Вчора під час конкурсу відбувся такий в Сумському центрі профтехосвіти, харчових технологій та торгівлі. Взяли участь у ньому 22 учасники з 18 навчальних закладів області. Як він відбувся, розкаже Діана Крахматова. Півтора десятки серветок конкурсанти мають згорнути різними способами. Час на згортання однієї – менше хвилини. Обласний етап всеукраїнського конкурсу серед учнів закладів профтехосвіти розпочався змаганням майбутніх офіціантів. Чотири учні Сум та Шостки мали виконати три завдання. У першому – не лише згорнути серветки різними способами, а й знати, як називається кожен з них. Ця серветка називається лотос, це тризубець, це віяло, це черевик, це розочка, а це… Напевне, також віяло, але розкрити. Конкурсантка Олена Кузнєцова має досвід роботи офіціантом та барменом. Вона – одна з двох учасників, хто впорався з завданням. Найважче було робити метелика, тому що це була моя найнеулюбленіша серветка, з якою я довго дуже тренувалася. Найпростіша, напевне, шапка монашки. Швидка, легка, але елегантна. Звертається увагу, щоб учні граційно поводились з цими серветками, щоб вони все робили правильно, щоб вони дотримувались вимог санітарії та гігієни, і щоб це виглядало урочисто, тому що серветка – це є завершення будь-якого святкового столу, і вона надає антуражу. За перше завдання максимально нараховували 30 балів. Журі в першу чергу оцінювали вид та техніку виконання. У кожного учасника майже різний спосіб. Це по-перше. По-друге, вони всі по-різному складували, навіть один вид серветок. Максимальна кількість очок за друге завдання – 20 балів. Учасники мали розлити вино в три келихи по 125 грамів у кожний та подати його журі. Саме складніше – це його донести, щоб воно не розлилося. Правильно подати, щоб відвідувачам сподобалося. За третє завдання – сервірування столу – також максимально нараховували 30 балів. Це офіціант третього розряду, тому деякі більш складніші вправи він опанує у подальшому навчанні. Для третього розряду все дуже професійно. Окрім офіціантів, змагалися майбутні кухарі. Вони готували дві страви – основну та десерт. Філе фаршироване з ананасом і сиром у білій паніровці, і будуть для них овочі, брокколі, обжарені з тим'яном і розмарином. Я готую яблуки в клярі та поміщаю їх в шоколадну чашу. Зараз зроблю чашу. З 22 учасників журі обрало двох переможців. Вони представлятимуть область на всеукраїнських змаганнях в Одесі та Києві. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на ЮАСУМИ. Переможцями стали серед майбутніх офіціантів Олена Кузнєцова, учениця Сумського центру профтехосвіти, харчових технологій, торгівлі та ресторанного бізнесу. Серед кухарів першим став Расенко Микола, вихованець цього ж навчального закладу. Всеукраїнські ж змагання відбудуться у квітні.